Кіровоград готується до зими. Нині міські котельні закінчують ремонтувати. А щоб під час холодів не втрачати тепло, в будівлях утеплюють вікна, міняють двері та латають старі покрівлі. Як обігріватимуть містян цієї зими, розкаже Яна Семенюк. У січні цього року на котельні селища Нове сталася аварія. Її вежа частково обвалилась і залишила без тепла більше тисячі людей. Зараз тут завершується робота з реконструкції труби. Вона стала майже в два рази коротшою. На реконструкцію пішло 430 тисяч гривень. Ми зняли частину тої обрушеної кирпичної кладки. Сьогодні привели і закінчуємо. Зараз працює підрядна організація, працює по закінченню ремонту димової труби. Я думаю, що ми приблизно до 20 вересня мене на ці роботи виконані. Раніше котельня обслуговувала завод, психіатричну лікарню та житлові будинки. Тепер її навантаження зменшить. Така тенденція зберігається і на інших котельнях міста. Вартість газу, яку споживають ці котельні, дуже висока. Електроенергія теж значно коштує, значні кошти. Все це відображається в першу чергу, звісно, на собі вартості продукції, тепла, яке надають нам нашим споживачам ці теплогенеруючі організації. Крім економії, модернізація котелень дозволить не підвищувати тарифи на теплопостачання. Втім, тепло до містян може не дійти. Теплотраси Кіровограда потребують капітального оновлення, яке не під силу бюджету міста. Капітальний ремонт на даний час у нас не закладено кошти в місцевому бюджеті, на превеликий жаль. Але в той же час за кошти наших комунальних і орендованого підприємства проводиться поточний ремонт тепломереж. При цьому в Кіровограді є як мінімум 4 вулиці, теплотраси яких потребують саме капітального оновлення. На ремонт половини з них треба не менше 5 мільйонів гривень. Зараз знайти такі кошти в міському бюджеті просто неможливо. Дійсно, це проблема, але вона на контролі, і ми, повірте мені, постійно думаємо, як її вирішити. І безумовно, якщо б ми вирішили цю проблему до кінця зими, я думаю, поривів би набагато було б менше. Тим часом в новому опалювальному сезоні на Новинській котельні подібних ситуацій сподіваються уникнути. Про всяк випадок тут мають резервний котел. Ми працювали ці роки без резерву. У нас не було резервного котлоагрегату. Цей здоровий котлоагрегат, на ньому і страшно було розпочинати, тому що тільки один газ в повітря палить, то це було б ще збитковіше, ніж на цьому працювати. Тому ми відремонтували оцей паропідігрівач. Завдяки оновленню на трубі не буде збиратись конденсат. Це дозволить уникнути руйнування вежі. А завдяки збереженню енергії планують зекономити близько 15% природного газу. Яна Семенюк, Іван Фоміченко, Ілля Зельонкін. День за днем.